владою я не зустрічалася, тому хочу сказати, чому це. Вчора, коли я літаком прибула до Грузії, то була затримана на 40 хвилин прикордонниками. І у мене уточнювали, що я саме роблю це в Грузії. Я маю дипломатичний паспорт, в якому чітко написано, що я омбудсманом України. І в тому числі, якщо була я з будь-яким паспортом, не можуть у мене запитувати, тому що це є демократична Грузія, як вважається, у нас є безвізовий режим, чому я прибула саме до Грузії. Але такі випитування були, і поки я вже не скористалася деякими загрозами, мене не впускали в державу. Вчора не впустили, а зробили депортацію українського адвоката. Сьогодні ще наших громадян, наприклад, Дмитра Гордона, не пустили в Грузію. І тому я думаю, що я буду робити інші дії після повернення додому. А що, які? Пані Людмило, ви можете зробити в контексті так того, що депортують українців з Грузії, зокрема і пана Дмитра Гордона, він про це повідомляв нам ексклюзивно також в ефірі? Я викликаю посла Грузії в Україні для дачі пояснень, чому саме така ситуація відбувається з недопуском, з депортацією наших українських громадян до Грузії. Потім я думаю, що я буду доводити цю інформацію, яку я отримала безпосередньо від Михайла Саакашвілі, до інших послів поважних європейських держав.